США вводять нові санкції щодо Російської Федерації у відповідь на отруєння та ув'язнення російського опозиціонера Олексія Навального. Уряд США призначив санкції для 7 російських чиновників та російського дослідницького центру, які потрапили під санкції ЄС у жовтні минулого року. У РФ вважають, що санкції – це лише втручання у внутрішні справи Росії. Детальніше дивіться у сюжеті. США слідом за Європейським Союзом вводять санкції проти Росії через справу опозиціонера Олексія Навального. Адміністрація президента Джо Байдена оприлюднила санкційний список, до якого увійшли 7 російських посадовців та ще 14 організацій, які були причетними до виробництва хімічної та ядерної зброї. Крім того, США оприлюднили рішення припинити оборонний експорт в Росію. Ця заборона розширить вже існуючі санкції, які вперше ввели щодо Росії ще у 2018 році після отруєння Сергія Скрипаля. Ми вживаємо цих заходів, щоб послати чіткий сигнал, що використання Росією хімічної зброї і порушення прав людини мають різні наслідки. Неважливо, де, ким та коли. Використання хімічної зброї неприйнятне за жодних обставин і суперечить усім міжнародним нормам. Зокрема, до числа 7 чиновників, які потрапили до санкційного списку США, приєдналися голова ФСБ Олександр Бортніков, генпрокурор Ігор Краснов та замголова адміністрації Кремля Сергій Кирієнко. У свою чергу, російська сторона вже відповіла на дії ЄС та США, назвавши їх втручанням у внутрішні справи Росії. В оприлюдненому зверненні представника МЗС РФ Марії Захарової йдеться, що Москва реагуватиме на нові антиросійські санкції на основі принципу взаємності та порадили американським колегам не грати з вогнем. Привід для санкцій – навмисно організована провокація нібито з отруєнням Навального якимись бойовими хімікатами. Усе це привід для втручання у наші внутрішні справи. Миритися з цим ми не збираємося. Незалежно від американських санкцій вподобань, ми продовжимо рішуче відстоювати національні інтереси. Призиваємо колег не грати з вогнем. А ось прибічники Олексія Навального навпаки привітали рішення ЄС та США на підтримку опозиціонера. На думку Леоніда Волкова, керівника передвиборчого штабу Олексія Навального, санкції потрібно розширювати і надалі. Це великий крок вперед. Однак, якщо покарають лише 4 працівників правоохоронних органів, цього буде замало. Єдине, що може стати важелем впливу на Путіна – санкції щодо його близького кола, олігархів та його кращих друзів та людей, які отримують від цього вигоду. Нагадаємо, 2 лютого суд змінив Навальному умовне покарання у справі Івроше на реальний термін. За даними місцевих російських ЗМІ, нині Олексій Навальний відбуває покарання у виправній колонії у місті Покров у Володимирській області. Новини «Правда тут».